wichtig, dass seine Stimme heute ukrainisch klingt. Герман Гессе був антифашистом, і я вважаю, що сьогодні важливо, щоб його голос лунав українською. Отже, Die Erste Gedichte, перший вірш, über die Felder, über den Himmel Wolken ziehen, über die Felder geht der Wind, über die Felder wandert meine Mutter verlorenes Kind. Über die Straße Blätter wehen, über den Bäumen Vögel schreien, irgendwo über den Bergen muss meine ferne Heimat sein. Над полями хмари високі по небу линуть, поле зорали вітрів голоси. Там по ріллі блукає твій навіки загублений син. Понад провулками листя в'ється, птаство оспівує всесвіт. Від губиться за горами рідного краю священня світ.